чи жіночки, і він багатодітний батько. Ніяк не можу привикнути, що мами нет з нами. Па, да вона уїхала всього 2 тижні назад. Це для тебе всього 2 тижні, а для мене цілих 2 тижні. Поки мама на заробітках, Женя сам виховує 3 дітей. Ну, бути мальчиком – це не так уж і добре. Откуда ти знаєш? Як откуда? Я ж сам мальчик. Ти не мальчик, ти папа. Та й мама Жені залюбки допомагає синові своїми перевіреними методами. Слова словами, но иногда достучаться до ребенка можно только через мягкое место. Ще більше тонкощі виховання дивіться вже зовсім скоро. Отдыхайте, веселитесь. А пам'ятайте, що папаньки чекають вас на СТБ.